Доброго ранку. На годиннику 7:30, тож ми починаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до ранкового випуску новин. Миколаївські оперативники розшукали та затримали чоловіка. Він напередодні пограбував фінансову установу. Сталося це в Інгульському районі 22 січня. Погрожуючи пістолетом, чоловік відібрав у касира 3 тисячі гривень та втік. Обличчя нападника зафільмували камери відеоспостереження. Впродовж доби правоохоронці встановили особу. На момент затримання чоловік вже поголив бороду, пояснивши, що в такий спосіб намагався бути невпізнаним. Йому 22 роки. Проживає з родиною в Російській Федерації. До Миколаєва прибув на гостини. Кошти, отримані від розбійного нападу, хотів витратити на квиток додому. За такі діяння нападнику загрожує позбавлення волі від 7 до 12 років. Чем ты угрожал? Пистолетом травматическим. Где ты его приобрел? Я его нашел. При обшуку в данной квартире было выявлено и вилучено одяг, в якому зловмисник скоїв розбійні напади, та пистолет. На теперішній час він затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та вирішується питання про обрання його запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. І до інших подій. Над Миколаєвом знов чути гуркіт літаків. У 299-й бригаді тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова відбулись перші в цьому році командирські польоти. Детальніше про це розповість Валентина Гурова. Для пілотів новий навчальний рік традиційно починається з командирських польотів. До початку підготовки молоді перевіряють безпосередньо керівний склад бригади, який відпрацьовує методику навчання льотчиків. Відкрив командирські польоти полковник Олександр Дяків, командир 299-ї бригади тактичної авіації. Літали зі мною мої заступники. Безпосередньо перевірки виконував я сам, тому що на початку року виконав всі перевірки на підтвердження класної кваліфікації. Також, як всі льотчики, виконав контрольну перевірку з інструкторського місця. Також до польотів включили й особовий склад, який готується до виконання завдань за призначенням. Мені не жалко, що вони літають. Я, наоборот, радуюсь, коли я не літаю взагалі, літають мої льотчики. Але, на жаль, паралельно з цими завданнями виконуємо задачі по підтримці і підготовці льотного складу для виконання завдань за своїм призначенням. Підготувати літаки за мінусової температури технічно складно. Проте всі навчальні польоти бригада виконує згідно з планами в 2-3 зміни. Во-первых, тяжело, тому що мінус йде. Зараз 10 градусів. В основному все по примерзало. Самолеты надо, чтобы они все чистые были, у них обледенение. Поэтому моя задача сделать так, чтобы подать горячий воздух на самолеты, чтобы техники могли отморозить самолеты, ну, чтобы они были в рабочем состоянии. Третій рік поспіль особовий склад бригади поновлюється молодими льотчиками. Полковник Олександр Дяків каже, військовослужбовці до бригади приходять досить підготовлені. Дякуючи підготовці, командуванню безпосередньо, командування і управління Харківського національного університету повітряних сил, де зараз керує генерал Олімпієв Андрій Миколаївич, який був теж нашим командиром бригади. От, зараз приходять досить підготовлені, по-перше, теоретично підковані дуже добре, ну і, звичайно, підготовлені в льотному відношенні курсанти. Олександр в 299-й бригаді служить 2 роки, а льотчиком стати мріяв з дитинства. Власний політ оцінив на добре, але, каже, є до чого прагнути. Ізначально це як дитяча мрія, хотів просто стати льотчиком, авіатором. Потім я побачив цей самоліт вживую, він мені подобався, і я зрозумів, що це моє. Хороша видимість, і самоліт доволі добре себе веде в таку погоду. Командирські польоти тривали протягом всього дня. Льотчики піднімались в повітря по декілька разів. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.